У Флориді надзвичайний стан. Витік токсичних стічних вод в затоку Тампа загрожує екологічною катастрофою. Аварія сталася на резервуарі з відходами на території колишнього фосфатного заводу. Якщо тріщина збільшиться, до океану може потрапити понад 3,5 мільйони кубометрів радіоактивної отрути. З огляду на це, жителів прилеглих будинків евакуювали. Місцева влада намагається зарадити лиху, відкачуючи воду і прокладаючи рівчак для контрольованого стоку.